Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Соломія Струс. Гаряче водопостачання у Тернополі відновлять завтра після 16-ї години, повідомив начальник підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Андрій Чумак. За його словами, підприємство ще повністю не виплатило боргів за газ. Тому поки відомо, що гаряча вода в оселях тернополян буде до 31 серпня. Зараз Андрій Чумак перебуває у відрядженні в Києві, тому ми зв'язалися із ним телефоном. Кошти знайшли за рахунок того, що Тернопільська міська рада надала гарантію на договір реструктуризації нашої заборгованості перед НАК «Нафтогазом». Ми цей договір склали завдяки цій гарантії, погодили з «Нафтогазом» до 17 числа, і на цій основі нам на останніх 10 днів серпня виділили газ. Це договір реструктуризації нашого боргу і договір гарантії, на який нам допомогла Тернопільська міська рада, тим, що НАК «Нафтогаз» годився на реструктуризацію цієї заборгованості на певну кількість років. Завдяки цьому ми вчора оформили остаточні документи і завтра з 4-ї години дня, згідно графіку, сподіваємося, що не буде ніяких проблем, почнемо подавати гарячу воду. Ці умови, які в законодавстві на сьогоднішній день існують щодо вартості газу для нашої гарячої води та й для всіх інших потреб населення, а також можливості отримання нами газу, вони діють відповідно до постанови Кабінету міністрів. Та постанова, в свою чергу, завершує свою дію 31 серпня. Зазначу, 3 серпня через заборгованість тернополян і технічні проблеми на тепломережах «Тернопільміськтеплокомуненерго» припинило подачу гарячої води у Тернополі. На той час борг тернополян становив 40 мільйонів гривень. Щоб відновити гаряче водопостачання, підприємству потрібно було мінімум 18 мільйонів. Частину суми, а саме 11 мільйонів, 8 серпня виділила міська рада. Годину тому в Палаці Перемога у Тернополі 15-річний художник Павло Шачко з Великих Гаїв встановив рекорд, який внесли до Книги рекордів Тернополя. Він планував написати картину розміром 100 на 100 сантиметрів у стилі авангарду за 2 години – з 15 до 17. Хлопець впорався раніше. Це бачила Анжела Шова. У ці хвилини юний художник саме налаштовується на роботу. Тому наразі полотно, на якому він планує за найкоротший в історії Тернополя час намалювати акрилом картину, поки що залишається чистим. Достеменно відомо, що свою картину Павло Шачко вирішив присвятити Дню Незалежності України. А що саме він намалює сьогодні, ми запитаємо у нього. Поки що я не знаю, що саме малювати, тому що це в техніці авангарду, постмодернізму також. Ну, це більш імпровізація під час роботи. Тому точно не можу сказати. Налаштовуюсь тільки позитивно, думки потрібно добрі мати. Світлі. Ну, так, думаю, що вийде. І ось рівно о 15-й годині Павло кладе перші акрилові мазки на полотно. Найбільше використовує синю та жовту фарби. Представник Книги рекордів Тернополя Наталя Турчин каже, цей рекорд має бути унікальним. Наразі час фіксується нами. До того у Книгу рекордів Тернополя жодного схожого рекорду не вносилось. Зараз книга налічує близько 20 рекордів, усі вони різноманітні в різних номінаціях. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Павло Шачко встановив рекорд із випередженням. Він написав картину не за 2 години, а за 46 хвилин та 20 секунд. Роботу назвав «Ангел миру». Дивіться більше про це о 19-й годині. Територію біля трансформаторної підстанції на Чалдаєва-4 впорядкували. Траву та чагарники скосили. Про це сьогодні повідомив Віталій Гаранджук, який 20 серпня розповів нашій знімальній групі про неналежне утримання цієї території. Тоді цей факт нашій знімальній групі підтвердив начальник управління муніципальної поліції Тернопільської міськради Ігор Максимів. Він повідомив, відповідальним особам надано припис і термін до 22 серпня здійснити санітарне очищення території. Ці світлини нам надіслав Віталій Гаранджук сьогодні вранці. А це відео відсняте 20 серпня.
Сьогодні відбувається погоджувальна рада між Міністерством фінансів і Міністерством охорони здоров'я України щодо фінансування закупівлі ліків для дорослих хворих на первинні імунодефіцити та ювенільний ревматоїдний артрит. Наразі лікування за державний кошт забезпечують лише дітей. Після досягнення 18-річчя пацієнти змушені самостійно оплачувати лікування. Більшість хворих через високу вартість лікування припиняють терапію, каже Ольга Меуш, мама 18-річної дівчини, хворої на первинний імунодефіцит. Зазначу, Ольга Меуш брала участь в акції «Мінфін запали свічку», яку провели 15 серпня під Міністерством фінансів України. Тоді люди виступали за фінансування лікування дорослих хворих на первинні імунодефіцити та ювенільний ревматоїдний артрит. Жінка каже, що результати зустрічі повідомлять завтра. Судове засідання щодо справи родини Гуйван, яке мало відбутися сьогодні у Бучачі, перенесли. Про це повідомила Христина Гуйван. Зазначу, Бучацьке управління праці та соціального захисту населення судиться із малозабезпеченою родиною із села Костільники Бучацького району. За словами Христини Гуйван, протягом 3 років її сім'я отримувала державну допомогу, а інспектори управління вважають допомогу неправомірною, бо жінка не вказала у документах, що у неї є будинок. За словами Христини Гуйван, судове засідання переносять уже втретє. І до новин спорту. Тернопільський Став готовий до проведення чемпіонату світу з водно-моторного спорту, який триватиме у місті з 24 до 26 серпня. Сьогодні зранку водойму проінспектував президент Національної федерації з водно-моторного спорту Віктор Шемчук. Ранг цих змагань підвищено, оскільки в минулому році Україна показала спроможність проводити ці змагання на найвищому рівні. І вже традиційно змагання в Тернополі війшли в трійку найкращих змагань світу з водномоторного спорту. Тому в цьому році статус підвищено. Він називатиметься це змагання і класифікується як Тернопіль Гідро Гран-прі 2018 року Міжнародного водномоторного союзу. Буде проведено в 24 числа реєстрація учасників із 16 до 18 години вільні тренування, тобто учасники, які вже зареєстровані, вийдуть на Тернопільське озеро. В цей час буде зупинено рух нашого катера, тому вибачаємося за незручності. Ми вже практично обійшли півозера, подивилися, як це все тут підготовлено. Перше, що хочу сказати, що рівень води достатній для проведення змагань. По-друге, вся інфраструктура є в справному стані, також підготовлена до змагань. Іншу частину, тобто рятувальні плавзасоби, всю інфраструктуру для спортивних заходів, Національна федерація водомоторного спорту забезпечить буквально за кілька днів. І тут все буде вже встановлено, починаючи від боїв, рятувальних човнів і закінчуючи столиками для суддівства. Зазначу, до участі в чемпіонаті на сьогодні вже зареєструвалися 48 спортсменів із 14 країн світу. Цього року вперше 3 етапи світових змагань проведуть в одному місті – у класах F-125, F-250 та F-500. На цю годину у мене все. Більше новин я розповім о 19-й. Не пропустіть.